всі прохайовні газети, як у вас, так була наприклад ця інформація. Та не було інформації. Якщо це справді нема, то сумнів треба зняти і все. Це унікальний ресурс, який можна робити. От дивіться, ми сьогодні найкраща область по впровадженню субсидій. Найкраща область в Україні. Таким відсотком відриву. І ми сьогодні нижче середнього рівня по Україні по впровадженню продуктів по програмі енергозбереження. Яка різниця? Це відношення. Я хочу це зробити, чи я не буду цього робити?